2022年，罗西亚全面入侵乌克兰。罗西亚甲乌克兰的战争是从第二届世界大战以来欧洲上大规模的战争之一。在乌克兰的福建中心，因帮助因为战争目睭煞无看的退伍军人，互因会当学习家己生活能力。这原底拢是真简单日常生活的代志，即嘛因爱用搁较侪气力甲耐心，才有法度来克服。所以因的亲人即嘛做伙来接受培训。两个伫战争当中失明的乌克兰退伍军人，伫福建中心人员的协助之下，学摕菜刀切牛仔龟、红色大肠啊，佮将这物件拌做沙拉，还佮伫目睭看无的情形之下，安怎精准将苦辣倒伫杯仔内，中心做回生活自理的能力。另外，福建中心人员也协助因摕白果仔熟悉互我行路的行路线，佮将拄只路线佮讲一摆。Мина легла прям 4-5 метров за спиной. Нас 5 тогда положило сразу. Все, что вспомню, вспышку, ну, я сознание не терял, помню то я все, как меня тянули в подвал на покрывале. Пробило голову, и вспышка была яркая. Мне показалось, что у меня из глаз огонь вылетит. Потому я сразу понял, що я вже без глаз залишився. Вибух, я відразу втратив зір, мене відкинуло вибуховою хвилею. Я вже розумів по відчуттям, що помираю, лежу хвилини десь 2, потім зрозумів, що ні, хтось мене не відпускає туди. 乌克兰失明退伍军人的家属，也在福建中心的安排之下，有人将目睭按表来体会视障者的心情和难处，而且对学如何辅助视障亲人过生活。原本拢是简单的日常生活工作，不过即马因的伴侣爱更较专心、更较有耐心，才能完成。Було важко, тому що і з ложечки кормить, і не можна було його залишити. Бо спочатку ще я могла вийти, а потім ти куди? Тільки не йди, недовго. 福建中心负责人讲，早伫2014年俄罗斯并吞克里米亚时阵，伊就往望去前线提供帮助。不过，迄时阵也请求互人拒绝。为2019年举办第一摆的福建营了后，就陆续办过10多场。Нашою метою є не перевчити їх, не змінити їх, а просто дати їм шанс стати незалежним. 为俄乌战争爆发以来，福建中心只办过2摆安的学习营，每一摆开15000欧元，差不多52万台票。目前无任何数据因显示，乌克兰到底有偌济军人因为战争失明。公司新闻新闻批评。